Запрошується пара Білянташи. Виконає червоний кут Романюки, вона танкіст, скинний кут. Ротується Бердинський, Житомир та Стернак, Київ. Згідно міжнародних правил змагань кунг-фу в Україні, спортсмен, який не з'являється на бій, отримує поразку, якщо його суперник виходить на бій. Якщо обидва не виходять, анулюються всі їх результати. Місце не призначається. Це згідно міжнародних правил змагань і всеукраїнські правил змагань з кунг-фу. Не явился, потому что у нас не было возможности его привести. Это другое здоровье, проблема ваша. Может, вы вышел, кто не может быть? Врач, не может. Без нехвата не нужно. Ему не нужен допуск. У меня даже и нет. Продолжим. Следующий раунд. Ready? Go! Руки пятерые! Вот так!
У цьому бою перемогу отримав